Як зареєструвати чи перереєструвати громадську організацію? На першому західному правові консультації і я, Ярослав Жукровський. Наша держава створила максимально комфортні законодавчі умови для громадських активістів, громадських активностей у випадку, якщо вони хочуть об'єднатись у громадську організацію чи громадську спілку. Отже, що таке громадська організація і чим вона займається, сьогодні ми розкажемо у нашій телепрограмі. Отже, закон, який регулює питання створення і діяльності громадських об'єднань, а це громадських організацій і громадських спілок, називається Закон про громадські об'єднання. Відповідно до цього закону, громадським об'єднанням може бути громадська організація і громадська спілка. Чим відрізняється громадська організація від громадської спілки? Тим, що членами громадської організації можуть бути виключно фізичні особи, а членами громадської спілки і насамперед засновником може бути юридична особа приватного права з членством в тому числі фізичних осіб. Громадська організація – це насамперед добровільне об'єднання громадян, яке створюється з метою задоволення і захисту їхніх прав і свобод і інтересів. Громадські організації можуть бути із статусом юридичної особи або без статусу юридичної особи. Державна реєстрація громадської організації як юридичної особи здійснюється безкоштовно органами юстиції. Отже, для того, щоб зареєструвати громадське об'єднання, необхідно провести збори засновників відповідного громадського об'єднання. І ними можуть бути не менше 2 громадян. На зборах має бути складено протокол зборів, у якому має бути зазначено рішення про створення відповідного громадського об'єднання, обрання керівного складу громадського об'єднання, а також затвердження статуту і додання реєстру учасників зборів. Коли у вас є ці документи, ви провели збори, зафіксували своє волевиявлення у протоколі, затвердили статут і сформували весь пакет необхідний для державної реєстрації, куди вам необхідно звернутися? Вам необхідно звернутися до органу юстиції, який безпосередньо приймає рішення про державну реєстрацію відповідного громадського об'єднання. Або можна звернутися до будь-якого центру надання адміністративних послуг, подавши відповідні документи для державної реєстрації громадського об'єднання. Центри надання адміністративних послуг пересилають засобами електронного зв'язку відповідні документи до органів юстиції для того, щоб ці прийняли рішення. Так само можна звернутися до будь-якого місцевого центру безоплатної правової допомоги з документами щодо державної реєстрації громадського об'єднання. Ці центри також засобами зв'язку передають ці документи органам юстиції для прийняття рішення. Коли установчі документи відповідають вимогам закону, в 5-денний термін приймається рішення про державну реєстрацію. І ще раз наголошую, дана послуга є абсолютно безкоштовною. Отже, все насправді дуже просто. А що ж знають люди про самі громадські об'єднання і громадські організації? Про це ми запитали в людей на вулицях нашого міста. Ви знаєте, що таке громадська організація? Догадуюсь. Що? Організація створена громадянами. Для чого?
Не знаю, для відстоювання якихось інтересів своїх або з тої ж таки громади. Ну, громадська організація – організація, яка діє на громадських засадах від імені громадян певного регіону, вулиці, кварталу і так далі. Громадська організація – це громадська організація, це є таке добровільне об'єднання людей, які мають якусь свою мету, які цілі переслідують і так далі. Організація, яка займається питаннями, вони в них можуть бути різнопланові, вони можуть надавати благодійну допомогу, можуть так само там якісь розслідування проводити, да, там слідкувати, чи правильно гроші виділені бюджетом, чи правильно вони застосовуються, чи вони знайшли свого призначення. А чи потрібні в нашій державі громадські організації? Звісно, потрібні. Для чого? Показують рівень якогось місцевого самоврядування, можливо. Потрібні. Потрібні. Для чого? Щоб наводити порядок. В деякій мірі це опозиція до влади може бути, та організація. Ну, громадяни мають контролювати, правильно, і свої якісь завдання, які стоять перед ними. В нашій державі потрібен контроль в першу чергу, тому що наша держава без контролю ніяк не може бути. А які ви знаєте громадські організації? Назвіть одну, чи дві, чи три? Не знаю. Знаєте? О, я тої політику, знаєте, чесно кажучи, не цікавий. Та дуже багато їх є. Ну, наприклад, назвіть хоча б одну-дві. Є громадські організації, там, Чорна Галич така, це реконструкція, молодіжна неприбуткова організація. Да? То я з такими якби багато стикаюсь. А які ви знаєте громадські організації? Не можу так назвати. Ну, я знаю громадське телебачення, тому що я його весь час дивлюсь. А громадські організації, так, чув, знаю, що існують, але... Чула, але так, щоб конкретно, то ні. Як стверджує офіційна статистика, у Львівській області зареєстровано і повинно діяти більше 5000 громадських об'єднань. Мало це чи багато – питання безумовно відносне. Якщо громадяни мають бажання об'єднуватись в громадські об'єднання, вони, очевидно, вільно реалізовують своє право. Проте, наскільки дана процедура є зрозумілою і доступною, ми розпитали у експерта Юрія Танасійчука. Наскільки після прийняття нового закону про громадські організації сама процедура реєстрації, перереєстрації громадських організацій стала більш доступнішою, прозорішою і безпроблемнішою? Ну, як на мене, при зміні закону, а зараз чинним стає закон про громадські об'єднання, на відміну від попереднього закону про об'єднання громадян, суттєвих змін саме в процедурі не відбулось, тобто відбулись невеликі зміни. А раніше? Раніше було складно зареєструвати, зараз так само складно? Раніше існувала маса бюрократичних процедур, тобто не було таких речей, як електронний реєстр, не було можливостей їм отримати, наприклад, там чи копію статуту в електронному режимі. І з цим, власне, поформувалось багато черг і багато труднощів на етапах чи реєстрації громадської організації, чи внесення змін. Людина приходить, активіст, до відповідного відділу, чи в ЦНАП, чи в місцевий центр правової допомоги, куди вона може подати документи, чи... Це є просто чи... Я не думаю, що для звичайного громадянина, який має певні активності, але не мав попередньо жодних справ там з формуванням документів, це буде простий процес. На сьогоднішній день виглядає, що бізнес-структуру, тобто приватне підприємство або певний інший вид господарського товариства, легше зареєструвати і внести в нього зміни, ніж до громадської організації або благодійного фонду, тобто будь-якого об'єднання громадян. Це, зокрема, стосується вимог і до статуту, і до самих установчих документів, протоколів, витягів з протоколів, установчих зборів і так далі. Тобто в цій частині бюрократичний елемент, він є для людини, яка фахово, професійно тим на щодень не займається, він є достатньо обтяжливий. І розпочинається він з того, що звичайного активіста насправді немає базового розуміння щодо
концепції і системи цих документів. Більше того, я вам скажу, що будучи там на одному з круглих столів, де були представники юстиції і фіскальної служби, була дискусія, де юстиція зайняла одну частину щодо редакції неприбутковості організації, фіскальна служба іншу. І насправді від цього постраждали особи, які хотіли зареєструвати статут громадської організації і отримати статус неприбутковості. Їм це випадок тоді, коли орган юстиції реєструє статут і вважає цю організацію як таку, що претендує на статус неприбутковості, а фіскальна служба категорично відмовляється, бо там два чи три слова, зазначених в самому статуті, на їхню думку, не відповідають вимогам податкового кодексу. Це достатньо серйозна річ. Воно виправлення, наприклад, вже такого зареєстрованого статуту, це нове коло, нова процедура, воно займає достатньо багато часу і очевидно, що на цьому етапі вже потрібно залучати фахівців, тобто людей, правників з правовою освітою, розумінням формування документів. І я на сьогоднішній день ці труднощі, які є в громадських активістів і громадських організацій, не отримали фідбеку зі сторони органів державної виконавчої влади, де певні положення діючого закону можна би було, скажімо так, пом'якшити певні вимоги за допомогою інших нормативно-правових актів. А зараз ми поспілкуємось з програмним директором Центру розвитку громад Артемом Коноваловим із міста Харкова. Артеме, добрий вечір, телеканал «Перший Західний», Львів. Вітаємо Харків. Вітаю. Артеме, наскільки новий закон про громадські об'єднання вирішив питання щодо реєстрації і діяльності громадських організацій? Дійсно, новий закон про громадські об'єднання, який з'явився в Україні трохи раніше 2013 року, але почав діяти саме з того часу, є прикладом того, як процедури можуть покращуватися і повертатися у бік такого широкого і ліберального розуміння права на асоціацію як фундаментального права людини. І він дійсно процедурно покращив деякі моменти по тому, як громадяни України можуть створювати різні форми неурядових організацій, в даному випадку громадських організацій і громадських спілок. І дійсно сама процедура і пришвидшилася, і спростилася, хоча все одно лишається такою, в якій є моменти, які можна ще трохи покращувати для того, щоб свобода асоціацій в Україні мала найвищі показники в міжнародних рейтингах. Що можна покращити? Що потрібно покращити? Що бракує цим громадським організаціям і спілкам, щоб було законодавче поле ще більш якіснішим? Фактично, зараз треба казати про невелику кількість правок на рівні закону і більше вимог до рівної і однакової практики на місцях. Якщо на рівні закону можна говорити про те, що сама процедура державної реєстрації як створення, так і змін стосовно громадських організацій може відбуватися не тільки в одному виключному гравці у територіальних управліннях юстиції, а, наприклад, ще у таких гравцях, як нотаріуси, то, власне, на цьому і можна вичерпати тему законодавчого регулювання. А на тих рівнях, що йдуть нижче закону, то ми маємо казати, що незважаючи на те, що закон один для всієї країни, зараз певні області намагаються трактувати певні положення стосовно податкового регулювання і прямих норм закону про громадські об'єднання по-різному. Тому хочеться говорити про те, щоб всі територіальне управління юстиції однаково трактували одні й ті самі норми, бо зараз є практики, коли майже в усіх областях можна спокійно зареєструвати громадську організацію з безпосереднім правом займатися підприємницькою діяльністю, а є 4 області в Україні, де організацію з таким формулюванням не можна зареєструвати, бо таке саме територіальне управління юстиції, як і в інших областях, каже, от ми так читаємо і розуміємо, що не можна.
Артеме, а яка ситуація в місті Харкові? Наскільки у Харкові легко створити громадську організацію і наскільки вони можуть ефективно діяти відповідно до цього закону? Треба відзначити, що останнім часом відбулася така хороша перемога стосовно того, що одним з фронт-офісів став великий пласт центрів надання адміністративних послуг у місті. Таких ЦНАПів в Харкові 11, і з весни цього року вони всі стали фронт-офісами по прийому документів на державну реєстрацію громадських організацій. Стосовно того, чи ці громадські організації можуть діяти ефективно по покращенню життя міста, області, країни в цілому, то, скажімо так, картина не змінюється аж ніяк, бо загальна кількість громадських організацій є рівною, незважаючи на те, що число волонтерських організацій як таких зросла з початком війни на Сході. Але, скажімо так, загальна картина, те, що вони робили і роблять зараз, є однаковою. Хоча дійсно ми маємо казати, що створити громадську організацію зараз простіше, і процедура внесення змін стосовно громадської організації, ну, стала, скажімо так, більш транспарентною, більш зрозумілою. Хоча, знов-таки кажу, є фокусні області, де є проблеми з розумінням однакових норм закону. Що б ви могли порадити активістам, активним громадянам, які хочуть, а не знають, як зареєструвати громадську організацію? Є прості шляхи звертатися до центрів надання вторинної правової допомоги, послуги яких є безоплатними, безкоштовними і вільними в робочий час. Приходьте, цікавтеся, як зареєструвати громадську організацію. Зараз для цього треба цілих 2 особи, а не 10, як, наприклад, до 2013 року. Процедура є безоплатною, тому якщо ви розумієте, що тільки за допомогою громадської організації ви можете зробити зміни в себе на місцях, то створюйте, приєднуйтеся до чинних, робіть зміни на місцях. Це дуже легко. Громадська організація – прекрасна форма, зокрема, для того, щоб робити соціальне підприємництво або просто змінювати цю країну на краще. Артеме, дякуємо вам за зв'язок. Нашим телеглядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Артемом Коноваловим, програмним директором Центру розвитку громад. Якщо ви громадсько-активна людина – і вирішили створити та зареєструвати громадське об'єднання, вам необхідно звернутись, як ми вже зазначали, або до місцевого центру безоплатної правової допомоги, або до центру надання адміністративних послуг, або безпосередньо в територіальний відділ управління юстиції. Ми поспілкувались з працівниками цього відділу про те, а які ж найчастіше помилки трапляються в документах, які громадські активісти подають для розгляду, і як краще підготувати відповідні документи для того, щоб зареєструвати свою громадську організацію. Найбільш типовими помилками при змінах, при подачі документів, при державній реєстрації змін до установчих документів. Вони саме більше допускаються, що старі громадські організації, які були зареєстровані до 2013 року, вони посилаються на законодавство, яке, на жаль, вже втратило свою чинність. І також вони, положення установчого документу містять норми також того старого законодавства. Не звертається увага, що згідно закону України про громадські об'єднання, статті 11 є чітко перелік тих пунктів, які повинні містити установчий документ. Однак не всі громадські організації дотримуються цього і не звертають увагу, що обов'язковими такими нормами це має бути членство в організації. В нас зараз чітко визначено згідно закону, що членство є індивідуальним, тобто колективного членства немає. Також не зазначено всю процедуру звітування керівних органів перед його членами, також порядок оскарження рішень членами вищого керівного органу. Можливо, це є самі такі частіші помилки, і також, коли вони подають свій установчий документ на реєстрацію, не завжди вказано чітко норми податкового кодексу, які необхідні громадськості для того, щоб їх не виключили з реєстру неприбутковості все-таки.
Також ми дуже звертаємо увагу до оформлення документів. Згідно статті 15 Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, це такі вимоги є, як установчий документ при подачі прошивається, пронумеровується, при першій присвоєнні він підписується усіма засновниками, уже коли вносяться зміни до установчого документу юридичної особи, то підписується головою та секретарем загальних зборів або конференції, відповідно, який є вищий орган. Також протокол загальних зборів, якщо він містить більше, ніж дві і більше сторіночок, він також повинен прошиватися, пронумеровуватись та підписуватись головою та секретарем зборів. Не допускаються орфографічні помилки, підчищення, дописки, не обумовлені відповідно текстом. Багато громадських організацій не звертають уваги, що їхня діяльність поширюється на всю територію України. І вони в подальшому прописують в своєму статуті, що вони мають або місцевий статус, або регіональний, або територіальний статус. Проте, а які ж тонкощі підготовки і подання документів для державної реєстрації громадських організацій, ми розпитали у спеціалістів відповідного відділу. Для реєстрації громадської організації подається 5 видів документів. Це є заява форми номер 1, значить наказу Міністерства юстиції України. Це є протокол зборів засновників, реєстр осіб, які були присутні на цих зборах засновників, відомості про керівний склад громадської організації і, власне, сам статут. Дуже часто буває так, що документи, які приносять нам заявники, містять певні недоліки. Щоб їх усунути, у нас запроваджено кілька заходів. Зокрема, найпопулярніші з них – це перевірка документів. Це можливо накинути нашу електронну адресу rec@just.ukrnet. І обов'язково спеціаліст, який відповідає цього тижня за дану функцію, документи ваші перегляне і вам зазначить, що саме вас не так і чому. На бажання заявника це може бути як переписка по імейлу по інтернету, звичайно, це є шляхом дзвінка по вказаному номеру, і ми зазначаємо людині, що саме їй треба скоригувати. Так само можливо такий спосіб скористатися по телефону. Ну, спосіб цей працює, чесно кажучи, не завжди. Якщо недоліки є лише такі незначні, то ми скажемо, уточнимо питання заявника. Так само наші люди приходять з документами попередньо, ми перед документи їхні переглядаємо, надаємо свої рекомендації, консультації, надаємо, до речі, ми як зауваження, які йдуть по закону, значим, що неправильно. І якщо бачимо, що є якась організація з певною специфікою, екологічна, молодіжна тощо, можливо, даємо стати, щоб можливо, щоб краще їм зробити так. Але зазначаємо, що це лише наші рекомендації, які, можливо, їм будуть потрібні. Ну, прислухається чи ні, це розгляд заявника, це не впливає жодним чином на прийняте нами рішення. Це їхня робота. Часто буває так, документи, які приносять до нас люди, вони, звичайно, повинні бути вже готові. Але звертаємо увагу, що заяву може заповнити як заявник у нашій присутності. Крім того, ми можемо заповнити заяву за заявника по закону, якщо в нього є таке бажання. Так? Єдине, що заява вимагає те зазначення даних як керівника, так і усіх засновників. Зокрема, це має бути паспортні дані, місце проживання, прописки, так, і ідентифікаційний код. Тому, якщо людина боїться заповнити заяву, особисто я заповнюю такі заяви минулого місяця 3 рази, людина боялася, це цілком законно, це можливо. Так? Це перший аркуш заяв на реєстрацію новоствореної юридичної особи, в тому числі громадської організації. Звертаємо увагу, що заява обов'язково заповнюється друкованими літерами. Заяву можна заповнити як в електронній формі і видрукувати, підписавши лише внизу, поставивши підпис. Так можна видрукувати власне сам постебланочок і заповнити від руки. Колір чорнила не має значення, це він може бути як синій, так і чорний, так і фіолетовий. Єдина вимога, що має бути написано друкованими літерами. Зроблено для того, щоб уникнути потім ситуації, що неправильно прочитали якусь букву. Заповнює або людина, яка була засновником на зборах, або заповняється особою іншою уповноваженою.
Крім того, звертаємо увагу, що хоча в заяві про реєстрацію зазначаються дані про різних осіб, зокрема мінімум про двох засновників, але всю інформацію підписує одна і та ж особа, яку повноважили збори. Або керівник-засновник, або якийсь особа, яку повноважили. Перелік документів, які я назвала, він передбачений законом як мінімальний і необхідний. Але виникають такі ситуації, коли ці документи можуть бути доповнені ще двома документами. Ну, або один із двох. Це може бути як довіреність, яку видав керівник громадської організації, повноважена особа. Така довіреність до моменту реєстрації громадської організації обов'язково не буде нотаріально засвідчена. Так? І ще закон дозволяє обирати в керівні органи або повноваженою особою людину, яка на зборах не була присутня. Таким чином людина пише заяву на ім'я голови зборів цієї громадської організації із текстом, що я такий-то, відомості ідентифікує людину, не заперечуючи, щоб мене обрали, чи що мене вже обрали, там, чи до складу правління, чи до особи цієї громадської організації. Таким чином, звичайно, дається нам і ця заява. Тобто може бути, теоретично може бути, що два засновники обирають собі правління у складі, ну, там, мінімум 3-4 і енну кількість осіб. Для того, щоб уникнути відмови чи повернення документів для доопрацювання, існує така опція, як попереднє подання і попередній розгляд документів громадської організації, профспілкової організації чи друкованого засобу масової інформації. На прикладі профспілкової організації ми вам покажемо, як це відбувається. Будь ласка, показуйте документи, які маєте. Реєструвала профспілкову організацію працівників пенсійного фонду в місті Бориславі. Довідка про приналежність, статут вашої профспілкової організації, перелік членів і відомості про керівні органи. Треба там годинку часу посидіти перед комп'ютером, підготувати необхідні папери далі. У вас повний пакет документів, вам потрібно ще заповнити форму 1 заяви на реєстрацію юридичної особи. Я вам зараз допоможу це зробити. Документи, які принести, підготувати, я знала, бо зателефонувала перед тим, дівчата підказали, які необхідні пакет документів. Далі в наступному пишете повністю свою назву, так як уповноважили вас вищий орган, який бере вас на свій облік. Все без черги, підказала, як заповнити, що заповнити. Отже, кожен громадянин має конституційне право бути членом чи засновувати громадське об'єднання. Громадське об'єднання може бути двох видів – громадська організація або громадська спілка. Громадське об'єднання – це є добровільне об'єднання, яке створене з метою задоволення і захисту соціальних, економічних чи інших інтересів людини. Для того, щоб створити громадську організацію – необхідно провести збори, скласти відповідні установчі документи, протоколи, статути, реєстр учасників, заповнити форми, які вимагаються, зокрема, підзаконними нормативно-правовими актами. І звернутися або до головного територіального управління юстиції, або через центри надання адміністративних послуг, чи місцеві центри безоплатної правової допомоги. Послуга з державної реєстрації громадського об'єднання є безоплатною, і процедура загалом є досить простою і зрозумілою. Разом із цим, законодавство розрізняє і інші інститути громадянського суспільства. Для прикладу, такі як благодійні фонди, як профспілкові організації, а також засоби масової інформації. Основна місія громадянського суспільства – це відстоювання, захист і відновлення порушених прав. Будьте громадсько активними, відстоюйте і захищайте свої права, реєструйте громадські об'єднання і дивіться «Перший західний».